з України. Новини на відкритому. І в студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 35-та доба боротьби українського народу проти російських освободітелів. Ніколи російським окупантам не підкорити країну, яка так відчайдушно захищає свою свободу. Далі про головні події на цю годину. Вночі на Дніпропетровщині було кілька сирен, але обійшлося без ракетних обстрілів. Зараз ситуація стабільна і контрольована. Ворожих військ у регіоні немає, кажуть у штабі оборони області. Ми під надійним захистом Збройних сил України та тероборони. Все спокійно і в громадах, які межують з Миколаївською та Херсонською областями, які днями постраждали через обстріли російських окупантів. Очільники Зеленодольської, Апостолівської, Нікопольської громад зазначають, вся інфраструктура працює, життя триває. В нас надзвичайних ситуацій не було. В Нікополі всі структури працюють в штатному режимі. По дорогам Нікополя та в Нікопольському районі російських військ немає. Тому я бажаю всім доброго дня. Все буде Україна. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно. Ніяких надзвичайних ситуацій. Всі громади працюють в штатному режимі. Укріплюють оборону. Слава Україні! Бережіть себе, допомагайте один одному. Все буде Україна. Перемога за нами. Гарного дня! На 12 підприємствах Дніпра вимкнуло електрику через порушення правил світломаскування. В інспекції з питань благоустрою кажуть, спочатку березня склали 369 претензій до різних організацій. Керівники понад 200 об'єктів вже виконали приписи з дотримання світлового камуфляжу. Контролюють також мешканців багатоповерхівок і приватного сектору. Хто більше порушує, сказати важко, зазначив у прес-центрі телеканалу «Відкритий» Руслан Мороз. За словами очільника інспекції з питань благоустрою, ігнорують правила воєнного часу як пересічні дніпряни, так і великі підприємства. Тож мерія вкотре закликає під час комендантської години вимикати світло і не наражати на небезпеку себе та сусідів. Візьмемо гіпотетичну ситуацію, коли пілот ворожого літака знаходиться над Дніпропетровщиною. Всі удари вони виконують по цілям, які у них запрограмовані. По координатам. Але в нас також є засоби радіоелектронної боротьби із аеркрафтом противника. От. І якщо вони спрацьовують, то ці літаки сліпнуть. Тому у них залишається лише орієнтировка по місцевості. І ось в цей самий час дуже важливо, щоб літак ворожий літак не бачив під собою яскраво освітлене місто із знайомими контурами. Фракції ОПЗЖ у Дніпровській міськраді більше не існує. Натомість створена нова депутатська група «За Україну, за Дніпро». До неї увійшли 13 депутатів. Це питання розглянули 30 березня на позачерговій сесії. Мер Борис Філатов назвав засідання знаковим, адже вперше після повномасштабного вторгнення Росії в Україну сесію провели наживо. У залі була присутня більшість депутатів, і ще з 64 обранців у залі зареєструвалося 55. Частина долучилася через Zoom, але вони також у Дніпрі. Серед головного – додаткове фінансування тероборони, соціально-економічні, майнові та медичні питання. Зазначимо, минулого тижня парламент ухвалив законопроєкт, за яким мери і виконкоми можуть приймати рішення без обговорення в радах. Попри закон, у Дніпрі вирішили працювати колегіально. Сьогодні ми могли б навіть не збирати цю сесію. Я мог би прийняти рішення одиналічно, підкріпити його рішенням ісполкому міського совету. Але ми намірено пішли по путі того, щоб всі рішення, які приймаються в місті, міським советом, приймались в розширеному составі депутатським корпусом. Після обговорення, и для того, чтобы все-таки люди видели, что местное самоуправление работает, что все депутаты рядом, что они работают, что они со своими избирателями, что они стоят друг другом плечом к плечу и занимаются городом и вместе с мэром являются единым целым. До лісу пішки і на машинах – зась. Усім, крім військових. Виняток – транзитні шляхи. Відповідне розпорядження підписав голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Обмеження запровадили, аби попередити пожежі і розвантажити рятувальників, які дбають про безпеку регіону та допомагають колегам у гарячих точках.
Контролюватиме дотримання правил обласне управління лісового та мисливського господарства разом з ДСНС. На порушників за відвідування лісів чекає штраф від 1,5 до понад 15 тисяч гривень. За підпал сухостою з гаманця доведеться викласти від 3 до більше як 21 тисячі гривень. Або навіть загуркотіти за грати на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна. З 24 лютого по 29 березня на території Дніпровської області виникло 999 пожеж на загальній площі 1404 гектари. В порівнянні з 2021 роком в екосистемах за рік виникло 295 пожеж. Наймасштабніші пожежі в екосистемах виникли у Новомосковському, Синельниковському, Нікопольському, Криворізькому, Павлоградському, Дніпровському районах. 24/7 у Кам'янському єдина диспетчерська служба безперебійно працює з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Робота злагоджена, у приміщенні обладнали укриття. Співробітники навіть можуть брати на роботу своїх чотирилапих друзів. Подробиці у наступному сюжеті. У єдиній диспетчерській службі Кам'янського цілодобово працює команда диспетчерів. Вони миттю реагують на будь-яке звернення містян. Не лякає їх повітряна тривога, яка часто і густо застає працівників в розпал робочого дня. Під час сирени працюють навіть із укриття. Директор комунального підприємства інформаційні системи Костянтин Шакалов зазначає, створені всі умови для роботи. Тут є і комп'ютер з доступом до програми ЄДС, працює лінія IP-телефонії та інтернет. А всі диспетчери з телефонами для продзвонів. Ми працюємо також з укриття, яке розположено у нас у підвальному приміщенні. Воно оснащено усім, що потрібно. Тобто є вода, є комп'ютер, є якийсь там мінімальний запас харчів. Також надано дозвіл співробітникам підприємства приходити на роботу з домашніми тваринами, не покидати ж їх, коли йде повітряна тривога і такий час в Україні. Єдина диспетчерська служба опрацьовує заявки та направляє на виклики бригади аварійників. Тільки минулої доби від мешканців Кам'янського опрацювали понад 70 звернень. На 13 з них оперативно відреагували інші служби та департаменти міста. Майже 60 – аварійні служби. Хочу звернутися до мешканців міста, що з цими питаннями потрібно звертатися в будь-який час. Ми негайно відреагуємо, направимо туди бригади аварійної служби, чи добробуту, чи бригади електриків, які працюють зараз від підприємств «Азот» та ДКХЗ. Також фахівці надають інформацію з розташування найближчих сховищ, а тісна співпраця з аварійною службою забезпечує оперативне виконання невідкладних робіт. Навіть в воєнне час аварійна служба не прекращає свою роботу. Ми працюємо на 100%, всі звернення громадян відрабатуються. Як тільки поступає звернення з єдиної диспетчерської служби, передається на аварійну службу. Сотрудники аварійної служби незамедлительно виїжджають на адрес і локалізовують проблему. За словами міського голови Кам'янського Андрія Білоусова, наразі ситуація у місті стабільна. Всі підприємства критичної інфраструктури працюють безперебійно. Працює й оперативний штаб, де щоденно обговорюються актуальні питання життя кам'янчан під час війни. Місто працює, робимо все з нашими мешканцями, кожен на своєму робочому місці, для того, щоб якомога швидше прийшла перемога в нашу країну. Віримо в наші збройні сили, віримо в народ України. В цілому всі промислові підприємства працюють в стабільному режимі. Наразі місто забезпечене усім необхідним. Продукти є, підприємства працюють. Очільник Кам'янського подякував всім, хто підтримує життєдіяльність міста та країни в цілому. Вікторія Вахрушина, Володимир Кравченко, Сергій Соліма, Open News, телеканал «Відкритий». Уже понад 3 тисячі тактичних турнікетів для військових виготовили дніпровські волонтери. До 24 лютого ця компанія виробляла продукцію для аерокосмічної та медичної галузей. За останній місяць вона переформатувала роботу та всі сили спрямувала на допомогу українській армії. Співробітники практично цілодобово роблять медичні жгути. На передовій вони на вагу золота, адже можуть врятувати життя пораненому. Виготовляють турнікети за чинними технічними умовами, за зразок взяли американський аналог. Деталі далі в сюжеті. Працюють фактично цілодобово. У Дніпрі зо 20 людей щодня виготовляють кровоспинні турнікети. Саме вони рятують життя військових під час кульових або осколкових поранень кінцівок. За статистикою, понад 50% таких уражень провокують артеріальну кровотечу. Тож, чим швидше її спинять, тим більше шансів у пораненого вижити. Волонтери зізнаються, кілька разів вдосконалювали свої медичні джгути. Орієнтувалися на відомий «Софті». Він найбільш ефективний з представлених на ринку. Чим швидше буде встановлена артеріальна кровотеча,
обеспечения. И чем более качественно это будет сделано в условиях боя, тем выше шанс, что бойца можно будет доставить до оказания профессиональной медицинской помощи. Его особенно, что он не имеет липучки, он имеет зацепной крючок для того, чтобы можно было быстро накладывать, особенно нижнюю конечность, потому что особенность ката, за счет липучки нужно раскрыть, обернуть вокруг ноги, затянуть в ремень, только потом затягивать. Здесь чуть быстрее для нижней конечности. Усі турнікети, кажуть волонтери, протестовані, в тому числі і інструкторами з тактичної медицини. Виготовляють кровоспинні засоби з української сировини. Починали з 50 джгутів щодня. Нині потужності збільшилися практично в десятеро. Понимали, що достатньо велике кількість турнікетів потрібно буде производити, тому розробили собственну фурнітуру, производимо її своїми силами. Ленту производять підприємства смежні з Дніпропетровської області і зборку производимо у нас. Тобто, в принципі, це повністю замкнутий цикл, який наш український продукт. Нині на підприємстві є все для виготовлення медичних турнікетів, тож обсяги нарощуватимуть надалі. У волонтерів вишукувалася черга із замовлень. Одягаємо пряжку, перевіряємо її роботоспособність і приводимо турнікет в робоче стані. Дальніший етап – це зборка турнікета в транспортувальне положення. Щоб отримати медичні джгути, військовий підрозділ має надіслати заяву з контактами начмеда, кажуть на підприємстві. Після цього обговорюють потреби армійців та узгоджують кількість турнікетів. В перший пріоритет йдуть штурмові бригади, десантно-штурмові бригади. Во вторую очередь йдуть підрозділення тероборони, підрозділення національної поліції, підрозділення пограничних військ. Нужно розподілити їх равномірно, щоб був хоча б один на двоїх. В ідеалі два на одного бойця. Кровоспинні турнікети українським захисникам передають безкоштовно. Засоби доправляють у частини або волонтери, або військові каравани. За кілька тижнів дніпряни вже передали армії та теробороні понад 3 тисячі кровоспинних жгутів. На черзі щонайменше ще 10 тисяч. Альона Вітрова, Данила Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Тавро – старший брат, яке росіяни часто використовували щодо українців, вже остаточно знято. Натомість ми отримали сердечну сестру – Польщу. Так нещодавно сказав посол України в Польщі Андрій Дещиця. Західна сусідка з першого дня підступного російського вторгнення активно нам допомагає. Згуртувались усі – польські урядовці, відомі люди, звичайні поляки та українська діаспора допомагають українцям пережити скрутні часи. Як виїхати до Польщі на час війни і на що там розраховувати українцям? Українцям Лада Донець розкаже. Якщо ви місцем для прихистку обрали Польщу, перш за все треба дістатися польського кордону. З пошуком попутника допоможе бот в Телеграмі «Нам по дорозі». Аби в'їхати до Польщі, достатньо закордонного паспорта, ID-картки, свідоцтва про народження дітей. Приймають навіть з документами, у яких сплив термін дії. Важливо, щоб польська прикордонна служба внесла дані про перетин кордону. Від кордону ходять безкоштовні автобуси до вокзалу в Перемишлі. Там, за даними «Укрзалізниці», всіх біженців зустрічають волонтери, дають їжу, воду та консультують. Блогерка з Вроцлава Людмила пише, після перетину кордону у приймальному пункті можна переночувати. З реєстрацією ж юристи радять не поспішати, оскільки на це є час. Спочатку краще відпочити. В Польщі нас приймав поляк на ім'я Петер в своєму домі. Він каже, що він дуже радий допомагати українцям та хвилюється щодо ситуації в країні. Нас розмістили в двох кімнатах, та ми мали все необхідне. Все, що треба для гігієни, добре харчування та комфорт. Марія Скнар разом з мамою та меншим братом виїхали із Запоріжжя та зупинились у невеличкому містечку Любань. Все – і транспорт, і житло – знайшов польський волонтер. Якщо ви плануєте осісти в Польщі, то можна зробити номер ПЕСЕЛЬ. Це аналог нашого ідентифікаційного. По ньому можна потім отримати медичні послуги, соціальні виплати і влаштуватися на роботу. А дітям – піти до школи чи до дитсадка. Отримати ПЕСЕЛЬ можна у міських та районних адміністраціях. Присвоєння цього номеру для українців безкоштовне. Вся інформація щодо його отримання на офіційній сторінці польського уряду. Отримала номер ПЕСЕЛЬ і наша землячка Анна Коваль із Зеленодольська. Жінка разом із дітьми виїхала до Вроцлава. Живе тут вже кілька тижнів. За цей час сім'я оформила тимчасовий захист. Наразі уряд надає разово 300 злотих кожному, хто приїхав до Польщі після 24 лютого, підтвердив наміри тут залишитися та оформив номер ПЕСЕЛЬ. Також Анна подала заявку на отримання щомісячно 500 злотих на дитину. Ті, хто збирається до Польщі, будь ласочка, їдьте, забирайте своїх діточок. У Польщі дуже гарно зустрічають. Слава Україні! Анна розповідає, молодша дочка цього тижня вже пішла до школи.
Уже понад 100 тисяч дітей з України записані до польських закладів, а старша продовжує вчитися онлайн в українському університеті. Щодо роботи, то жінка працює віддалено в Україні. Чимало вакансій і в Польщі. Якщо в українця є ПЕСЕЛЬ, то можна законно перебувати в Польщі протягом 18 місяців і так само законно працювати в країні. Знайти роботу в Польщі можна в Державному центрі зайнятості. Номер телефону 19 524. Працює служба з 8 до 18 в робочі дні. Чимало вакансій є й на сайтах з пошуку роботи. Найпопулярніші вакансії для українок – швачка, вчителька та продавчиня. Для чоловіків – будівельники, електрики, машиністи. Я думаю, що всі нормально встроїлися, всі все хорошо, по крайней мере, то, що пишуть мені в дірек мої читателі. Я також буду здесь работать. Не буду собирати деньги на строительство дома, буду зарабатывать себе на оплату квартиры. И я думаю, что ваши услуги будут тоже здесь востребованы. Те, кто делает маникюры, это молва разлетится быстро, и поэтому нужно приїжджати і сразу починати працювати, іскати роботу. Олександра – українська блогерка з Дніпра. Вона з маленькою донькою нещодавно теж приїхала до Польщі. Зупинились у місті Щецин біля кордону з Німеччиною. Язик дуже зрозумілий, ми друг друга розуміємо. І поляки просто умнички, вони такі учасливі. Прямо йдуть нас за руку, беруть і проводять куди треба. В общем, дуже приємні люди, дуже приємна країна. Селитися краще подалі від великих міст, радять волонтери. Так легше знайти житло і воно вийде дешевше. Оголошення про здачу квартир чи кімнат у різних куточках Польщі можна знайти на цих сайтах. У середньому місяць оренди коштує 2 тисячі злотих. Це 12 тисяч на наші. Однак надають поляки і безкоштовний нічліг. Вам можуть підказати, де є безплатний ночлег в Щецині. Да. Туда беруть на перше время безплатно, у кого нет вообще никакого жилья, у некоторых нет денег, потому что некоторые приезжают с чем ушли, с одной сумкой, с тем приехали. То есть они там могут жить и не сутки, а и дольше, да, пока, вот не найдут... пока им найдут какое-то жилье. Некоторые поляки берут к себе домой, то есть поляки, они создали такой список, что кто хочет к себе домой взять, допустим, 2 человека, 3 человека, кто сколько может. Потім предлагаю, допустим, хотіть, пойдіть туди, да. Тим людям поживіть. Ніхто не говорить сроки. Офіційна інформація для українців на сайті, який ви бачите на екрані. А номер плюс 48 222 309 900 – це цілодобова гаряча лінія для українських біженців українською. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Подати заявку про пошкоджене майно можна вже від сьогодні у застосунку «Дія». Послуга доступна для кожного українця, чию домівку зруйнувала війна. Щоб держава допомогла відбудувати вашу садибу, квартиру або дачний будинок, необхідно зробити кілька кроків. Оновити «Дію», у розділі «Послуги» обрати повідомлення про пошкоджене майно, далі заповнити форму. Вказати прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний номер, телефон та дані про пошкоджений об'єкт. Після реєстрації надійде інформація про початок процедури оцінки. Потім уряд визначить компенсацію, яку виплатять після перемоги. Повернувся живим. Прикордонник з острова Зміїни Роман Грибов, який став автором легендарної фрази про російський корабель, повернувся з полону додому. Вдома військового нагородили почесною відзнакою за заслуги перед Черкащиною. Сам Роман Грибов звернувся до українців зі словами подяки за потужну підтримку. Ми дуже відчуваємо цю підтримку, нас це надихає. За нами сила, за нами правда, разом ми переможемо. Це дійсно стосується України, стосується стійкості духу наших бійців, які не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на тортури, які він переніс, ні на відношення, ні на моральний тиск, що саме головне, він абсолютно здраво витримав і він буде прикладом уже для наших українців і для Черкащини. Лише для переселенців. Дніпровський планетарій з 14 березня проводить екскурсії для дорослих та дітей, які втекли від війни і зупинилися у Дніпрі. За 2 тижні найсучасніший в Україні храм зірок та космосу відвідали понад 400 переселенців з Харкова, Маріуполя, Києва, Ірпеня, Гостомеля та інших міст. Для гостей – 3 різні програми. Дітям – «Полярис» та «Таємниця космічного корабля», дорослим – цікаві лекції про Сонце. Лектори планетарію зазначають, якщо раніше їх питали, чи існують позаземні цивілізації та чорні діри, то зараз люди більше цікавляться супутниками, Старлінком та геолокацією. Крім того, кажуть працівники планетарію, зараз більш ретельно добирають слова, аби не травмувати відвідувачів і не нагадати про жахи війни. Ти почуваєш більше відповідальності, але легше, тому що ти бачиш людей, які справді ловлять твої слова, які справді потребують якоїсь відради, якогось перемикання, якихось нових вражень. І в цьому сенсі легше.
Військовий ЗСУ, волонтер, капелан, медик чи рятувальник – це все про котів. Дніпровська художниця малює пухнастиків, які боронять батьківщину. Кожен на своєму фронті. Кицьки мультиплікаційні, наче живі. Та вони не задля забавки. Кожен кіт допомагає українській армії. Твори художниця продає, а частину коштів передає на підтримку Збройних сил України. Патріотичних котиків-захисників бачила наша Ольга Величко. Милі пухнасті, а в лапах – зброя. Художниця із Дніпра Анна Тітова створила серію малюнків про котиків-захисників. Котик з джавеліном, ну це всі ж знають, що все, що нам потрібно, там джавелін, свята джавеліна, це все. Тобто це ті, хто займаються саме винищенням танків. Кожна кицька – це прототипи українців сучасності. Кіт-кібервоїн захищає Україну на просторах інтернету. Пілот-пухнастик – це побратим легендарного привида Києва. Він боронить українське небо. Киці-медики поспішають рятувати життя поранених, а шестилапий котик-волонтер допомагає всім і миттєво. Я просто бачила, як люди вкладаються, як вони, тобто, і там було увесь час дзвінки, увесь час шукають турнікети, причому не ті турнікети, які там роздруковують, дуже важливі. Там забувають пити каву, вона у них там розливається, є списки, є аптечки, це все. І цей котик, ну, не можу сказати, що він особлення конкретної людини, але він уособлення того напрямку, що люди роблять. За час війни Анна намалювала вже кілька десятків котів. Найпершого присвятила своєму коханому, який пішов на фронт. Тоді й вирішила, допоки українські чоловіки та жінки борються за свободу України під кулями, її намальовані коти надихатимуть інших захищати державу. Художниця розповідає, малювати відразу вирішила саме кицьок. Кожна унікальна. Однакові лише очі. Вони теж символічні у синьо-жовтих кольорах. Вони всі майже виконані у так званому чібі-стайлі, коли іде досить велика голова і на тіло йде нестандартна пропорція, як у людини там 7-8, а, ну, тіла, а 2-3. І тоді вони виходять, тоді, по-перше, іде дуже велика мордочка, яку можна роздивлятися, яка є доброю, яка там щось провадить. І можна, у чібіків вона буває ще менше, там один до одного, тоді не можна зробити деталі, які б я хотіла передати. У творчому світі художниці все, як у реальному житті. Зброю готові брати і жінки. Киці-захисниці в українських вишиванках, ну або ось ця господиня, яка ворога готова гамселити качалкою. А банкою з помідорами збивати російські безпілотники. На черзі в художниці ще один кіт у військовій формі. У нас давно просили бійця спеціального призначення і у нас референсом буде слугувати оцей малюночок. Певно, котичок буде, певно, у окулярах, щоб його не було видно, і зробимо з цього бійця нового котичка. Кожен малюнок створюється в 4 кроки. Спочатку ескіз, далі Анна обводить котика по контуру, потім вже фарбує кольоровими олівцями і на сам кінець знову лайнер, аби провести всі деталі костюму. Так котик виходить рельєфним та мультиплікаційним. Дівчина малює котиків у котячій атмосфері. Сонечка, ти моя котя, ти моя хороша. Художниця каже, одного котика малює щонайменше 2 години. Далі малюнок сканують і вже електронний варіант можна придбати. Киці-захисниці допомагають нашим захисникам матеріально. Частину грошей від кожного продажу художниця переводить на допомогу армії. За ці котики живемо ми сплачуємо комунальні послуги, ми купуємо їжу, тобто ми підтримуємо нашу економіку, як ми можемо. І також частину я віддаю волонтерам Дніпра, волонтерам України, тим, хто купує зброю і захист в Польщі. І саме я переводжу на рахунок ЗСУ для того, щоб, я кажу, як на патрончики нашим котикам. Це дуже важливо. Саме на патрончики. Я не можу сама стріляти у москалів, але патрончики я можу купити. Хто хоче купити котиків за QR-кодом, який бачите на екрані, можна перейти до електронного магазину Анни. Також обрати кицьку можна і у соцмережах художниці. Малюнок перенести можна на будь-що – шопер, чашку, футболку чи листівку. Створює Анна й котиків за індивідуальним дизайном. Це коштуватиме від 500 гривень. Котики підтримують наших захисників. Будьте вдячні їм і ви. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Це вся інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті та у соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Бережіть себе та рідних і підтримуйте наших мужніх захисників, які боронять Україну на передовій. Борімося та поборемо.